Ніч проти 20 липня була складною для всього півдня. Під вогнем також опинилася і Миколаївщина. В обласному центрі вибуху пролунали близько 3-ї ночі. Одна з ракет влучила безпосередньо в житлову триповерхівку. В результаті 19 людей отримали поранення, серед них 5 дітей. 9 містян, серед яких є навіть немовля, ушпиталили. Рятувальники шукають під завалами людей. Внаслідок ворожого обстрілу зруйновано 2-й та 3-й поверх житлової будівлі. Площа пожежі склала 450 метрів квадратних. Проведена евакуація 30 осіб мешканців будинку. Врятовано 9 осіб, з них 5 дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію 2 постраждалих, передано до швидкої медичної допомоги. Через кілька годин рятувальної операції надзвичайники дістали з-під завалів цілолітнього чоловіка. Але на цьому пошуково-рятувальна операція не закінчується. Було відомо, що після вибуху зникла безвісті дружина загиблого. Тіло жінки знайшли через кілька годин, ближче до вечора. Першими на місці атаки окупантів працювали рятувальники та поліція. Комунальні служби ще кілька днів усуватимуть наслідки чергової атаки окупантів.